Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 15 березня. Сьогодні у випуску. СумДУ, підприємство «Стиль» і опорна школа. Перша леді України втретє відвідала Суми. Сумчан просять завчасно знайти себе у виборчих списках та визначитися із місцем голосування. З нагоди професійного свята кращих працівників житлово-комунального господарства відзначили у Сумах. Перша леді України втретє відвідала Суми. Із робочим візитом Марина Порошенко оглянула новостворений інклюзивно-ресурсний центр у селі Косівщина Сумського району. Поспілкувалася із студентами та викладачами СумДУ і зустрілася із трудовим колективом одного із виробництв, де працюють люди із вадами слуху. Із якими враженнями дружина президента поїхала до столиці у нашому наступному матеріалі. В рамках робочого візиту перша леді ознайомлюється з навчальним процесом в опорній косівщинській школі, де впроваджено інклюзивну форму освіти. У зв'язку з тим, що політика нашого президента, реформи, дали змогу оновити повністю освітній простір учнів, адже вони знаходяться у школі більшу частину часу. І приміщення школи має бути тим середовищем, де дитина розвивається. На базі школи діє дитяча школа мистецтв, є гуртки дитячо-юнацько-спортивної школи, гуртки будинку дітей та юнацтва, станції юних техніків. Відкрито у цьому році інклюзивно-ресурсний центр. Тобто косів'яни у цьому плані зовсім люди не обділені. Першу леді першачки зустрічають танцями. Як ви рухаєтесь гарно, ми вже побачили. Такі всі спортивні, такі всі гарні і дуже старанні. Молодці. Далі оглядає ресурсно-інклюзивний центр, який функціонує на базі освітнього закладу. Кожен кабінет оснащений сучасним обладнанням та методичними матеріалами для дітей з особливими освітніми потребами. Для занять є інтерактивна дошка з проектором, пересувні меблі, розвиваючі ігри та набори. Окремо створена кімната лікувальної фізкультури. В таких умовах діти з особливими потребами віком від 2 до 18 років мають змогу безкоштовно отримувати фахову допомогу спеціалістів. Їм дуже подобається, вони до нас їдуть навіть із сусідніх районів, місто під'їжджають, тому ми працюємо. А якого більше віку у вас дітей? Діти є і дошкільники, і школярі. Немає категорії дітей десь від 16 до 18 років, ну, мабуть, ще 16 трошки. Тобто більше така початкова школа? Початкова, так, дошкільняти. Ми всі розуміємо, що чим раніше почнеш працювати з дітьми, які мають особливі освітні потреби, тим кращі результати ми отримуємо. Звичайно. Психолого-педагогічні та корекційно-розвиткові послуги отримують 45 дітей з особливими освітніми потребами Сумського району та Миропільської ОТГ Краснопільського району. Створення такого центру є реалізацією меморандуму про співпрацю, який у березні минулого року підписала дружина президента України Марина Порошенко та голова облдержадміністрації. Це гарні показники, є куди рухатись і є що впроваджувати, але це впевнений такий поступ в напрямку впровадження інклюзивної освіти. За цей час дійсно запрацювали інклюзивно-ресурсні центри, які вже працюють абсолютно за новими сучасними підходами, коли вони наближені до місця проживання дітей і сімей, які виховують дітей з особливими освітніми потребами. Аби особливі діти та їхні батьки відчували турботу з боку суспільства та держави, в рамках проєкту фонду Порошенка «Інклюзивна освіта. Рівень свідомості нації» на Сумщині працює 20 інклюзивно-ресурсних центрів. Для того, щоб надавати такі якісні послуги, ми закупили зараз, Україна, держава закупила новітні світові методики по проведенню тестування розвитку дітей,
що надасть можливість підвищити якість надання освітніх послуг для таких дітей, виявить їх слабкі і сильні сторони і надасть їм можливість реалізувати свій потенціал. На згадку про зустріч – спільне фото з учнями. Далі у програмі візиту Сумський державний університет. Марина Порошенко оглядає експозицію, присвячену подіям на Сході. Ознайомлюється з високотехнологічною бібліотечною інформаційною системою вишу, де зберігається точна копія пересопницької Євангелія. Розповсюджувався по посольствам всього світу, нам вдалося один екземпляр. І це співпадає сьогодні з тематикою «Томас», бо це перше видання Євангелія на життям жививаної української мови. До того була латина, а це українська мова. Перша леді робить миттєве фото та отримує читацький квиток. Після чого спілкується зі студентами. Ті знання, які ви зараз отримуєте, вони вам потім дуже-дуже в нагоду. Я вам бажаю, щоб ви гарно вчилися, отримали всі дипломи на відміну і потім дуже достойно представляли Україну і були конкурентоспроможними на міжнародному рівні. Тому що вже Україна є частиною Європи. Педагоги вишу презентують Марині Порошенко проект «Університет дружній до молоді», який надає можливості для здобуття професії молодими матерями. У центрі підтримки сім'ї з дітьми працюють психологи та соціальні працівники. Є у нас колональний столик і туалет, вода. Все. Ми не харчуємо дітей, але ми даємо можливість мамам отримати професію, щоб вони потім були успішними. Від ректора вишу Марина Порошенко отримує книгу. Ми раз на 5 років видаємо ювілейне видання історії сучасної СУМДУ. І оце, каже Микола Олексійович, і себе тут пізнає, да? І вас це в конгрес-центрі вже за вашою участю. Ну тут він багато ілюстрований, оце манеж, в якому ви не були, то що я казав. Самий великий манеж в Україні. Півтори тисячі місць. Ну треба четвертий раз приїжджати. Завершує свій візит перша леді у Сумському виробничому підприємстві «Стиль» Українського товариства глухих. Оглядає швейну фабрику та знайомиться із трудовим колективом, який налічує 121 співробітника, з яких 65 осіб з інвалідністю. Підприємство спеціалізується на виробництві одягу для військових, нацполіції та нацгвардії. Марина Порошенко особисто переконалася у якості камуфляжного одягу та подякувала працівникам за турботу про захисників України. Марина Карпенко, Володимир Спасьонов, АТВ. За 2 тижні в Україні відбудуться вибори президента, до яких активно готуються відділи Державного реєстру виборців та дільниці. Сумчан просять завчасно перевірити наявність свого прізвища у списках та за потреби подати заяву на зміну місця голосування. Попередні списки сформовано, запрошення надруковано, звітують у Ковпаківському відділі ведення Державного реєстру виборців. У місті діє 133 виборчі дільниці. Їх місця розташування не змінилися. Виборець може звернутися до дільниці, щоб перевірити, є він в попередніх списках чи нема, або підійти до нас з паспортом, і також ми перевіримо і наявність, так сказати, чоловіка у нас в реєстрі виборця і в списках також. Перевірити себе у списках можна також на сайті Державного реєстру виборців. Обов'язково це слід зробити сумчанам, які голосують вперше, змінили прізвище чи місце реєстрації. Внести себе у список або виправити помилку у даних можна до 25 березня. Тимчасова зміна місця голосування оформляється також до 25 березня. Громадянин повинен підійти до нас з паспортами, з підтверджуючими документами, чому він не може проголосувати тут, а може проголосувати десь в іншому місці. Це може бути квитки, проїзні квитки, це може бути путівка в санаторій, це може бути довідка з місця роботи, що він саме в цей день буде працювати в іншому місці. Також це може бути учнівський квиток. Заяви про зміну місця голосування приймають лише у відділах ведення Державного реєстру виборців. Ми знаходимося в Майдан Незалежності 2, Сумська міська рада, 5 поверх, 89 кабінет, номер телефону 63-29-39. У будні дні ми працюємо з 8 до 17, перераз з 12 до 1, у п'ятницю з 8 до 16, і у вихідні дні ми працюємо з 9 до 18. Більшість сумчан до виборчого процесу ставиться відповідально і перевіряє себе у списках.
Дуже швидко, все добре. Ну, це не реклама, це реально так. Я просто вчора позвонив, сказав, можна прийти, прийшов, подивився, все нормально. Ну, я буду писати, во-первых, голосувати в Полтаві. Я просто там учусь, тому буду писати, ну, как бы там надо написать заяву о смене места голосования, да, я хочу написать и проголосовать, да. Не, я не проверяла, но я иду. Узнать, что ты действительно зарегистрирован и имеешь право голоса твердо. Придешь, а ее там нету в списке, не один. Проверить надо. Чтобы обмана не было, наверное. И чтобы, ну, проголосовать можно было. Нет, полок нет там. Не уверен. Обов'язково. Обов'язково. А як це чому? Кожний даний, кожний год, або кожний год, коли йдуть вибори, ми обов'язково це робимо. Йдемо з сім'єством на свій участок і смотримо по смискам. Тетяна Мостіпан, Костянтин Гусєв, АТВ. Герої серед нас. Зустріч реквієм пам'яті полеглого військовослужбовця 27-ї реактивної артбригади Олександра Буйвала провели на батьківщині воїна в селі Товста на Білопільщині. Ініціатором зустрічі став армійський волонтер, підприємець-аграрій Сергій Карпенко. Більше 2 годин, затамувавши подих, односельці слухали неймовірну історію земляка у спогадах волонтерів та побратимів. Наміри про зустріч в селі Товста з'явилися ще в листопаді минулого року на презентації унікальної фронтової книги «Прагнення волі. Спогади військового капелана». В ній йдеться і про трагічну долю 9-ї батареї Сумського реактивного полку. Книги восени подарували матерям та дружинам загиблих артилерістів. Надія Буйвала хотіла придбати ще одну, аби передати її до школи, де навчався син. Свідком тієї розмови став армійський волонтер Сергій Карпенко, який і пообіцяв придбати та особисто привезти книжки до маминого села. У День українського добровольця виконує обіцянку. Ми привезли обіцяні книги у необ'явленій війні, яка йде вже 5-й рік на території України. І ми хочемо це робити для того, щоб пам'ять все-таки наших ребят, які погибли, защищая Украину, жила в сердцах наших всегда. Мы должны помнить и учиться все-таки на наших героях, потому что они вдохновляют нас на добрые дела. Ради этого хочется дальше жить и работать, и продолжать, чтобы Украина наша стала процветающей, независимым государством. 3 вересня 2014 року у зоні бойових дій на Луганщині від артодару смерчів загинули 16 військових 27-ї Сумської реактивної бригади. Ще один тиждень пізніше від смертельних опіків помер у Харківському шпиталі. А от Олександра Буйвала, який загинув у тому пекельному вогні, 3,5 роки вважали зниклим безвісти. Бо після прямого влучання – жодного сліду. Лише у 2018-му, завдяки ініціативі його бойового побратима та волонтера місії «Чорний тюльпан», останки старшого сержанта Буйвала розшукали та ДНК ідентифікували. Сьогодні Микола Ткаченко розповідає жителям села Товста неймовірну трагічну історію їх односельця. Звичайно, це дуже важливо для всіх, і хто не знає, що таке війна, і хто знає. Взагалі, я для себе, ну, вирішив, напевно, ще тоді, 3-го чи 4-го вже вересня, коли зрозумів, що залишився живим, я зрозумів, що, напевно, я залишився для того, щоб максимально людям донести, щоб зробити все для того, щоб хлопців пам'ятали, щоб їхні смерті не були даремними. Село Товста – батьківщина загиблого артилериста. Тут про нього знає кожен. Більше 2 годин, затамувавши подих, односельці слухали спогади волонтерів та побратимів про Олександра Буйвала та події 2014-го. Я вважаю, що ці зустрічі дуже потрібні. По-перше, вони, ну як, берегають пам'ять про таких, як Сашко. Підростає молоде покоління, якому необхідні ці зустрічі. Сашка ми знаємо із, як кажуть, з перших днів його життя і до останніх. Не дай Боже, звісно, що він так рано нас покинув. Сколихується багато після такої зустрічі, тому що таке вспоминати, таке переживати не кожному легко. Такі зустрічі, вони потрібні, тому що вони не дають нашим серцям щерствіти. Село все знало про нього. І всі асоціації, які виникали після того, як, скажеш, Сашко Буйвало, а точніше його частіше називали Котик, всі посміхались, тому що це була завжди душа компанії,
позитивний молодий хлопець, активний футболіст, небайдужа взагалі просто людина. Тому нікому не вірилося про те, що могла б така трапитися з ним історія. Товстяни й досі не вірять, що більше не побачить Сашка. Кажуть, у котів за легендою 7 життів. Тому попри результати експертизи ДНК, сподіваються на повернення. Він у мене такий був, що, розумієте, його по сьогоднішній день все село жде. Понімаєте, ніхто не вірить, що він не живий. Всі думають, що він ще вернеться, щоб мій син був вдома. Саме дуже хочеться. По завершенні зустрічі гості-односельці поклали квіти до меморіальної дошки загиблому артилерісту. А волонтер Сергій Карпенко пообіцяв найближчим часом оновити її. До того ж, у травні на честь Сашка та всіх товстян-учасників АТО висадити яблуневу алею. Нам їх, на жаль, не воскресить. Та ми повинні пам'ятати, щоб нам під мирним небом жити, їм довелось життя віддати. Ольга Галицька, Андрій Чешенко, АТВ. Через століття, долі і роки. У березні 2019-го селище Недергалів святкує 380 років із дня свого заснування. Із нагоди ювілею малої батьківщини на святковий вечір зібралися представники недергалівського земляцтва. Про що говорили і до якого наступного свята розпочали готуватись сьогодні у сюжеті кореспондентів АТВ. Вечір звичайного робочого дня, але в актовій залі обласної наукової бібліотеки жодного вільного місця. Березень – особливий ювілейний місяць для селища Недригайлів. Заснований наш населений пункт, районний центр, був у березні 1639 року. Ці історично важливі для рідного району події представники Недригайлівського земляцтва присвятили перше у цьому році зібрання. Ви зібрались тут з усіх куточків представники нашої рідної Недригайлівщини, але де б не жили, чи це Терни, чи це Вільшана, чи це Комишанка, чи це Великі Будки, але ми знаємо, що селище Недригайлів – це столиця нашого району, ми туди їздимо в справах, там закінчували школу, тому ми всі причетні саме до Недригайлова. Голова Недригайлівської громади пишається земляками. Я рахую, що земляцтво Недригайлівське в Сумах, земляцтво Недригайлівське і в місті Києві надзвичайно потужне, мабуть, саме потужне. Бо рідко, коли таким великим загалом земляки, люди різних професій, різних думок збираються раз у місяць, раз в два місяці за таким круглим столом. Розказати про себе, показати, щось допомогти. Допомога як і моральна, так і матеріальна, земляцтво завжди в нас є. Недригайлівщина багата видатними людьми, говорить перший голова земляцтва. І найголовніше, з першого дня всі згуртовані і зберігають із рідним районом міцний нерозривний зв'язок. Я з першого дня заснування, я 16 років був головою цього земляцтва. Та воно таке потужне, в області немає такого земляцтва, як наше. У нас, якщо назву Анатолій Олександрович Епіхванов, це наш колега, наш ветеран, він скільки допомагає багато. У нас є депутат обласної ради, член земляцтва Віра Іванівна Лаврик. Вона як депутат, як землячка дуже багато допомагає нашому рідному районові. 380 років Недригайлову, 80 років Сумщині. Гарна нагода, аби обговорити плани діяльності, спрямованої на розвиток, додає депутат обласної ради від Недригайлівщини. Бог дав наші землі, коли президент з району, голова обласного виконавчого обвиконкому, ну, будемо говорити, губернатор Анатолій Олександрович Епіфанов. Мені пощастило, який то рік попрацювати. У нас багато людей, які сьогодні займають посади в Києві. У нашому районі перші були створені територіальні громади, три. І, звичайно, більше 36 мільйонів коштів направлено в основному на розвиток освітянських закладів. Це нова українська школа у Недригайлові, в Коровинцях, у Вільшані. На зібранні земляцтва презентували підсумки історичного дослідження краєзнавців Ігоря Скрипченка та Івана Абаровського про найважливіші історичні етапи заснування і розвитку Недригайлова. Оголосили й переможця щорічного конкурсу, який проводить районна газета «Голос Посулля». Визнати переможцем Юлію Ніштенко. Вона в цьому році стала переможницею. Переможницею щорічного конкурсу «Людина року» в номінації «Відкриття року». Вона, дякуючи своїй наставниці Людмилі Говіні, надрукувала дуже серйозну статтю з історії нашого краю. Бажаю тобі нових успіхів. І на
на згадку невеличкий подарунок теж тобі, будь ласка. Молодець. Дитячі творчі колективи та народний ансамбль «Горлиця» Недригалівського центру культури привітали земляків народними піснями. Уже зараз творчі колективи району розпочинають підготовку до наступної події. Цього літа на Недригалівщині відзначатимуть півстолітній ювілей святкування Івана Купала. Тетяна Полозова, Костянтин Гусєв, АТВ. Забезпечення належного санітарного стану міста, ліквідація стихійних сміттєзвалищ та озеленення території. З 25 березня у Сумах стартує місячник благоустрою. Масова толока триватиме до 22 квітня. Місячник благоустрою – щорічний загальноміський захід, до якого долучаються підприємства, установи, організації та жителі міста. Я хочу звернутися до суб'єктів господарювання і до жителів нашого міста. Значить, місячник проводимо не тільки тому, що так хочеться або так заведено, тому що хочемо в першу чергу разом з нашим населенням навести порядок в нашому місті, щоб воно було чисте. Загальноміські толоки в рамках місячника благоустрою будуть проведені з 18 по 20 квітня. З питаннями вивезення сміття і з проблемою несанкціонованих звалищ міська влада радить звертатися до департаменту інфраструктури, інспекції з благоустрою або до служби 1580. Житкомсервіс, організація наша, приймає, хто буде вивозити таке сміття, під час місячника благоустрою буде приймати на полігон це сміття. Тобто можливість така є, якщо люди прибрали якусь територію і можуть вивезти самі, то на полігоні це сміття безпроблемно наше підприємство комунальне його прийме. До підприємств, які відмовляються прибирати закріплену за ними територію, будуть застосовані штрафні санкції. Каратимуть і сумчан. Сміття, наприклад, прибрав там у себе в дворі, на городі виніс, і де попало, в невстановлених місцях, людина викинула. До суб'єкта, який не є приватним підприємцем, штрафні санкції, ну просто до людини, від 340 гривень до 1360 гривень штрафні санкції. Для юридичних осіб передбачено штрафи від 850 до 1700 гривень. Ірина Коплик, Костянтин Гусєв, АТВ. У Сумах з нагоди професійного свята відзначили кращих працівників житлово-комунального господарства. Що говорять про свою професію винуватці свята та як оцінюють роботу підприємств міста та області посадовці – дивіться далі. День працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування – професійне свято, яке в Україні відзначають щорічно в третю неділю березня. В цій галузі працюють найкращі люди, які дійсно роблять свою справу. Кожного дня, кожної проблеми, кожної минути ці люди, ці фахівці працюють на благо наших мешканців, щоб в наших оселях було тепло, затишно, була якісні надавання якісних відповідних послуг, і тому цих працівників сьогодні ми вітаємо з їхніх професіональним праздником. Я, користуючись нагодою, хочу привітати всіх працівників житлово-комунального господарства міста Суми, подякувати їм за роботу, тому що їх робота, мабуть, в місті – це найважче, але вона та робота, яку ми всі бачимо, яку відчуваємо, якраз і від наших домівок, від наших квартир до території нашого міста, до благоустрою. Саме від якісної та відповідальної роботи комунальників значною мірою залежить життєдіяльність громади, говорять гості. Сьогодні ми розуміємо, що галузь житлово-комунального господарства вона не менш реформована в державі, ми маємо дуже багато проблем, і дуже часто ці проблеми пов'язані з нерозумінням багатьох керівників пріоритетів своєї діяльності. Тому сьогодні, вітаючи людей, які працюють в даній галузі, ми бажаємо їм міцного здоров'я, ми, звичайно, бажаємо їм витривки, ми їм бажаємо фінансування проєктів. Чи буде в будинках тепло, чи не матимуть люди проблем із водопостачанням, та чи зможуть ходити чистими вулицями, контролювати це – обов'язок працівників житлово-комунального господарства. Наша головна мета, щоб у вас були великі досягнення. Ми, як міська влада, в цьому вам будемо допомагати. Але ми з вами працюємо для людей і заради людей. І ми хочемо, щоб люди наші відчували, що наша житлово-комунальна сфера найкраща. Дійсно, у нас сьогодні багато проблем. І вони є, і ми не можемо замовчувати їх. Ми кажемо відверто, що є сьогодні багато доріг, які ще треба відремонтувати. Є сьогодні проблема комунального
мереж наших комунальних, водопостачання, водовідведення. Тому я всім бажаю всього найкращого, а від себе хочу сказати, що успіхів вам і мого контролю особистого. Сьогодні з нагоди професійного свята фахівці в галузі відзначають грамотами та подяками. В цій сфері я працюю вже понад 30 років. Свою трудову діяльність починав з Сумської ТЕЦ, ще слісарем був, а потім дійшов до начальника теплового інспектору. Так сталося, що зараз працюю в обласній адміністрації. Відповідальність дуже серйозна, тому що це ж життєзабезпечення людей. Кожного дня і вдень, і вночі люди користуються послугами і водопостачання, і теплопостачання, і ті ж ліфти, то, що було недавно в Сумській області, такі випадки не дуже хороші. Тому необхідно цю галузь підтримувати, працювати кожного дня. Почесну грамоту голови обласної державної адміністрації отримує Іван Батій, директор підприємства «Ромний газзбут». У сфері будівництва чоловік понад 20 років. Його підприємство надає послуги на території всього Роменського району. Проклали більше 300 кілометрів тільки підвідних водопроводів. Ми завжди відмічаємо декілька праздників на рік. День будівельника, день комунального господарства. Ми поздоровляємо і дякуємо за працю своїх працівників, тому що в основному все створюється руками робітників, які будують, які ремонтують, які обслуговують. Грамоти від міського голови отримали керівник КП «Електроавтотранс» Віталій Однорог, головний інженер КП «Міськводоканал» Йосип Тисівський і директор «Міськсвітла» Едуард Величенко. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк, АТВ. А на цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.tv.sumy.ua. Далі для вас корисна та цікава інформація. Гарного вам настрою та лише добрих новин. Залишайтеся з нами.